Телеканал «Трофей» представляє щорічний кубок телеканалу «Трофей» з компакт-спортінгу 2020. З 10 по 12 липня 2020 року відбудуться змагання з компакт-спортінгу за підтримки Української федерації спортінгу на базі стрілецького комплексу національного рівня «Крила грому» в урочищі «Золотий фазан» Хмельницької області, село Пархомівці. Змагання об'єднують не тільки спортсменів-професіоналів, а й мисливців-початківців. На спортсменів та гостей турніру чекає дружня атмосфера, цінні призи та гарний настрій. Всю необхідну інформацію ви можете отримати за телефоном та посиланнями, які ви бачите на екрані.